перегонами на офісних кріслах і баскетболом паперовим м'ячем вже нікого не здивуєш. Але є й інші веселіші офісні види спорту. Наприклад, синхронне плавання. Жодних шапочок, лише кабінет і трішки фантазії. Розважитися в офісі можна й за допомогою канцелярських штучок. Ось, наприклад, відеоролик, автори якого за допомогою кольорових наліпок, стікерів створюють ціле свято в кабінеті. А може й безлад. С одной стороны, считается, что личные отношения за пределами работы, а на работе только формальные отношения. Но человеческая природа такова, что все равно для того, чтобы чувствовать себя комфортно, надо 3-5 близких людей в своем окружении, чтобы иметь с ними какую-то эмоциональную связь, чувствовать поддержку, там, интерес, быть нужным. Такі колеги ю скрутну хвилину підтримують, а у веселощах так точно. От тільки не загравайтеся, ходять чутки, одного працівника звільнили через канцелярську кнопку. Підклав її колезі на стілець і умудрився сам втрапити у пастку. У наказі про звільнення шеф зауважив, що працівник у такий спосіб продемонстрував свою недалекість, тому не потрібен більше компанії. Та офісне дозвілля може бути небезпечним і для керівника. Я знаю такі случаї, коли руководство так розвивало свій колектив, проводило тренінги по командообразованию, обеспечивало досуг сотрудников, що вони були настільки сплоченими, що уходили к цілим колективам і создавали паралельний бізнес. І все ж загалом спеціалісти душ людських схвалюють будь-яке вставання з місця. Трудно просидеть 8 часов за столом у компьютера, если это такая офисная работа. Концентрация внимания все равно падает. То есть невозможно 8 часов быть сконцентрированным на чем-то одном и все время про это думать. И, конечно, смена деятельности, в том числе какая-то физическая активность, она повышает работоспособность. Тож час від часу перевертайте життя з ніг на голову. Це корисно. Веселої погоди у вашому офісі.